16 вересня у залі засідань міськвиконкому відбулася робоча зустріч керівництва міста Коростеня Коростенського району з головами та секретарями сільських рад, які увійдуть до складу Коростенської міської територіальної громади. Міський голова Коростеня Володимир Москаленко наголосив, основне наше спільне завдання – створити спроможну громаду, здатну забезпечити людей якісними та доступними послугами. Громаду, яка буде привабливою для туристів та інвесторів, громаду, в якій комфортно жити та вигідно вести бізнес. Нам дається можливість і право спільно організувати життя і роботу Коростенської територіальної громади. Згідно цього рішення Кабінету міністрів, ми об'єднуємо 18 сільських рад, 43 населених пункти. Ну і це місто Коростень, спільно все буде. Одним з інструментів планування життя будь-якої громади є програма соціально-економічного розвитку, зазначив міський голова. Та закликав сільських голів проаналізувати та надати пропозиції, яким вони бачать розвиток своїх територій в 2021 році. Процес утворення нової територіальної одиниці має свої особливості і чимало труднощів. Зокрема, формування спільного бюджету на цілий рік, передача майна, нерухомості та земель в комунальну власність громади, розподіл обов'язків, вирішення нагальних проблем по кожній сільській раді окремо та багато інших. Володимир Москаленко відмітив, що частина важливих питань, з якими обов'язково потрібно буде допомагати новим членам громади, спочатку ляже на плечі міста. Але те, що можна зробити вже сьогодні, не варто відкладати на останній день. Це перш за все стосується бюджету. Заступник міського голови, начальник фінансового управління Людмила Щербанюк зупинилась на деталях формування бюджету ОТГ на 2021 рік. Голова Коростенської районної державної адміністрації Юрій Тарасюк закликав сільських голів не чекати виборів, а вже проводити інвентаризацію майна та земель, приступити до створення плану соціально-економічного розвитку, який буде основою подальшого розподілу завдань та спільних ресурсів. На сьогоднішній день вже зверху кошти з державного бюджету вниз надходити не будуть. Ви маєте це все собі зрозуміти і сьогодні попрацювати ось з міською радою, тому що всі ви прекрасно знаєте, що у вас є землі, провести особисто сільським головам інвентаризацію земель і заліснених ділянок. Там, де не використовуються землі, там не буде надходження. Хто хоче вивести своє село, можна сказати, на кращий ступінь життя, на той рівень підняти, потрібно щось зробити. Під час робочої зустрічі обговорили питання управління комунальним майном. Говорили про передачу земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності у комунальну власність об'єднаної територіальної громади. Торкнулись питань охорони здоров'я, освіти та соціального захисту. Володимир Москаленко відмітив, без знань сільських голів активних громад важко буде розвивати регіон. На сьогодні краще вас ніхто не знає, що треба робити. Я вважаю, що ми повинні спокійно, нормально, шляхом діалога, займатися власністю, податками, економікою, підприємствами там. Всім це дещо вже така важка і непроста робота. І цією роботою будемо займатися ми, отут присутні. Після зустрічі люди ще довго не розходились, обмінювались інформацією та тим, що їх хвилює найбільше. На жаль, питань набагато більше, ніж відповіді. Але я сподіваюся, що в процесі ще за місяць, за півтора вияснимо, тому що дуже-дуже ще запутано і дуже незрозуміло, особливо бюджет, власність, земля. Це нас, представників села, найбільш турбує. Надіємося, що ми отримаємо ще відповідь. Як воно буде передаватись, комунальне майно? Ми ще це все не знаємо. Доля школи. Це дуже хвилює доля школи, ФАПи. Ніхто не дав контрактної ще відповіді. Ще розумієте, ще як воно вирішить, як рада вирішить все, як воно буде функціонувати, ми ще цього не знаємо. А взагалі, які очікування ось у мешканців вашої сільської ради? Ну, звісно, очікування найкраще. Думаємо, що зміниться. Думаємо, може, які інвестори прийдуть до Кожухівку, що залишиться робочі місця, щоб люди не виїжджали, щоб село не западало. У нас село гарне, велике, але боїмося, щоб село не запало. Це була лише перша зустріч майбутніх членів однієї великої Коростенської територіальної громади. Тож роботи попереду у всіх багато.